Сьогодні були обговорені чіткі норми, які повинні бути в маршрутці. І я так само чекаю рішення місцевої влади, тобто подивимось, які будуть обмеження саме для пасажирського транспорту. Тому ті обмеження, які були під час першого локдауну, комісія, державна комісія надзвичайної ситуації віддала на місцеву владу. Тому дивіться, я перепрошую, да. Просто складається така ситуація, от хто не проходить з представників місцевої влади, кажуть, це парафія поліції, звертайтесь, будь ласка, до поліції. Ми начебто виписали руками комісії цієї техногенно-екологічної, тому подібне, да, карантинної, що повинно бути так. А поліція хай собі робить, що вона там робить. А виходить на практиці, що одні пишуть, інші повинні виконувати, а реально дуже багато порушень. Дивіться, за кожною маршруткою ми не зможемо представити поліцейського насправді. Карантин, знаєте, у нас люди звикли, то, що їх повинен хтось контролювати. Але карантин – це, мабуть, про самосвідомість кожного людини. Ні, я розумію. Просто, я перепрошую, дивіться, от були ж приклади, коли там 146-та маршрутка і так далі, коли конкретно поліція приходила до водія, штрафувала або знімала, забирала в нього авто, там, знімала з маршруту і так далі. Просто кілька таких показових дій, аби іншим не було повадно. Ми робимо постійно. Це дуже маленька частка, за яку ви розказали, конфлікти такі постійно стаються, але законодавець на даний час, якщо раніше відповідальність за людину без маски в маршрутці ніс водій, то на даний час відповідальність вже покладена на саму людину. На пасажира. А скільки штраф там, до речі? 255 гривень. І чи можливо його випустити на місці? Так? От поліцейський бачить людину без маски, так? Або людину, яка стоїть, стерчить в маршрутці, можливо, на місці. Для цього не потрібні там якісь певні документи і посвідчення особи? Потрібні документи, але ми всі знаємо, що законодавством на даний час введено, щоб люди мали при собі документи для того, щоб можна було скласти адміністративні матеріали.